годиннику кілька хвилин на 10 ранку, а на подвір'ї селищної ради Вікнянської ОТГ вже людно. 7 жовтня в Вікнянській об'єднаній територіальній громаді кипить робота. Біля сільської ради зібралося чимало бажаючих допомогти відновити дорогу «Вікно до Рушівці» для кращого сполучення між селами громади. Сьогодні ми приступаємо до відновлення дороги, яка колись була з вікна до Дорщівців. Багато людей з Дорщівців колись працювало у сільтехніці, вони туди добиралися. Ну, так як виникла така тепер обстановка, що дорога трошки заросла, і ми хочемо її прочистити, прорубати, вирізати, загравіювати, щоб була дорога, як була колись, щоб з вікна до Дорщівців міг проїжджати будь-який транспорт, а навіть і автобус. І ось так розпочалося відновлення старої дороги, якою ще в часи 80-х рухались вантажівки та інший транспорт. Але дорога на даний момент занедбана, тому її потрібно розчистити від чагарника та загравіювати. А в перспективі планується покрити дорогу твердим покриттям. Сьогодні зібралася така громада, бригада для такої роботи. Полезної, як кажуть, на благо громади, щоб під'єдналися наші сусіди, де було транспортне сполучення. Цією дорогою ще початок 80-х років, то я їхав, добирався у Дорошівці на роботу, робив там у клубі і в школі. То цю дорогу, я знаю, так заросла, що її треба зараз прочистити. Якщо під'єднуються наші сусіди, то буде дорога, звичайно. Думаю, що все буде добре. Ми, що зможемо, кілько є сили, ми це на благо громади зробимо все, що треба. В зв'язку з приєднанням двох сіл до нашого Вікнянського ОТГ Ковтрів і Дорошівців, ми на керівництво громади вирішило відновити нашу історичну дорогу, яка об'єднувала цих двоє сіл Ковтрів і Дорошівці. І наші люди вийшли сьогодні сюди прочищати ці парослі. На цій дорозі це буде перший етап, другий етап буде гравіювання цієї ж дороги, щоб встановити потім подальшому тверде покриття. В процесі очищення дороги зараз з'явиться дуже багато деревини. Що ви плануєте з нею робити? Минулому році нашим ОТГ було придбано дві щепорізки, які переробляють цю деревину на щепу, яку подальшому, думаємо, плануємо використовувати для опалення нашої опорної школи в селі Вікно.